Представники політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» вимагають кримінальної відповідальності нещодавно звільнених у Києві високопосадовців. Цьому була присвячена прес-конференція голови Миколаївської обласної організації політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Михайла Соколова. Депутати Миколаївської області, підтримуючи колег по всеукраїнському об'єднанню «Батьківщина», вважають, що безвідповідальне ставлення та ігнорування інтересів пересічних громадян внаслідок політичної діяльності не може бути безслідним. Тому представники політичної сили вимагають термінового створення у Верховній Раді України тимчасової слідчої комісії для надання правової оцінки діям колишнього Кабінету міністрів на чолі з Арсенієм Яценюком. А іменно, ціна на газ виросла в 6 разів. Что является неподъемным. За период правления Яценюка, например, последний год, индекс инфляции составил более 40%. И в соответствии с Конституцией, в соответствии с нормами закона, должна пересчитываться пенсия, должны пересчитываться выплаты, социальные выплаты на, от имени государства пенсионерам в соответствии с индексом инфляции. Михайло Соколов вважає ганебною практику звільнення за власним бажанням або згідно із наказом зверху будь-яких чиновників без правової, адміністративної або кримінальної відповідальності. Ми категорично проти цього протестуємо і вважаємо, що оцінку повинні дати правоохоронні органи діяльності Кабінету міністрів. Іменно тому «Батьківщина» готова була вступити в нову коаліцію, яка формувалася зараз в даній Раді. Но наши требования не были кадровыми, наши требования были исключительно на базе политических требований, которые отстаивают интересы нашего общества. Представники «Батьківщини» вимагають індексації у повному обсязі пенсій на рівні з інфляцією, продовження мораторію на продаж земель сільгосппризначення із забороною реалізовувати її іноземним громадянам, приведення до економічно обґрунтованих тарифів на блакитне паливо, підтримку малого та середнього бізнесу та повну ліквідацію тиску на політиків з боку олігархату. Мені дуже образливо, що ніхто не требує у того ж самого Яценюка і у тих людей, які ділять наші портфелі тільки, землю, за ту землю, за яку загибають хлопці там, а її тут ділять, і тут уже не буде де скоро вийти навіть з дитиною прогулятися. Хочеться, щоб також повернули, індексували нам, компенсували нашим пенсіонерам, які збирали на ту саме АТО по 5 гривень, віддавали останню картошку в мішочечкові, а люди їздять на лексусах, виїжджають, значить, цю землю грабують, цих бабушек на їхніх копійках заробили мільярди. Треба, щоб хтось за це все відповідав. Під час прес-конференції Михайло Соколов передав Олені Волинській іменний годинник від Юлії Тимошенко та відповідне запитання журналістів. Павло Москальов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.